Найбільша оптика України – це простір для того, щоб талановиті люди могли допомагати іншим людям бачити краще. Для нас це можливість надати на величезній площі велику кількість допомоги нашим пацієнтам. Ми таким чином можемо представити найбільший асортимент оправ в Україні. Є можливість приймати одночасно 16 пацієнтів, 79 працівників виготовляють в місяць майже 1000 окулярів. Саме сьогодні ми фіксуємо новий рекорд України. Я хочу вас привітати з цим рекордом. Нагороджується Центр зору «Мегаоптика» у зв'язку з встановленням рекорду України. Категорія підприємства унікальна, опис досягнена. Центр зору «Мегаоптика» – найбільша оптика в Україні. Найбільша оптика України – це наш статус на сьогоднішній день, вже від сьогодні і надалі. Будемо працювати над тим, щоб це все діло розвивати і рухатися вперед. Бачити означає жити.